До 429 зросла кількість жертв цунамі на індонезійських островах Ява і Суматра. І ще 154 людини зникли безвісти. Травмовані понад 1400 людей. У департаменті консульської служби МЗС України заявили, що попередньо наших співвітчизників серед постраждалих немає. Я нагадаю, велетенська хвиля, що виникла через виверження вулкана Кракатау, накрила західне узбережжя Яви та південне Суматри в ніч проти неділі. До пошуків потерпілих залучили сотні військових. Разом із добровольцями вони обстежують пляжі у постраждалих регіонах. У тимчасових прихистках перебувають близько 700 людей. Багато туристів перебували на відпочинку у цій місцевості, коли вдарило цунамі. Попередження про цунамі не було, оскільки Індонезія навіть не має спеціальної системи, яка б реагувала на підводні поштовхи чи виверження вулканів. Тому все сталося раптово. У людей не було жодного шансу евакуюватися. Ми зазвичай святкуємо Різдво із радістю та багатьма розвагами. Але цього року через цунамі ми можемо просто скромно молитися і не відзначати Різдво так пишно.